Фракція Народного фронту закликає наших колег по коаліції все ж таки ухвалити проект державного бюджету та проект змін до податкового законодавства, які запропоновані Кабінетом міністрів України і визначені президентом України як невідкладні. Зауважимо, що деструктивні ініціативи і заклики окремих діячів зірвати процес ухвалення бюджету та змін податкового законодавства на наступний рік є безвідповідальними і переслідують антидержавницькі цілі. Маємо відкинути політиканство і популізм. Час сумлінної роботи і відповідальних рішень настав на благо України. Бюджет та податкова реформа повинні перейти з майданчика обговорення в ефіру в ток-шоу, де зачастую панує чистий популізм, до професійного обговорення в стінах парламенту. Тому фракція Народного фронту буде підтримувати за основу проект, який запропонував Кабінет міністрів, і вітаємо ініціативу уряду для того, щоб створити робочу групу, в рамках якої представники коаліції і всіх інших фракцій, які працюють в парламенті, можуть обговорити зміни до чинного податкового законодавства, і в основі яких буде прийнятий бюджет на наступний рік. Дякую.